10 гривень однією монетою. Ще одна заміна української банкноти з'явиться в обігу вже у червні. На цьому Національний банк планує завершити оптимізацію і поновлення номінального ряду гривні. Він таким чином скоротиться до оптимального розміру 12 номіналів, тобто 6 монет і 6 банкнот. У Нацбанку кажуть, таке співвідношення задовольняє потреби української економіки в готівкових грошах. Крім того, відповідає практиці провідних центральних банків Канади, Великобританії, Австралії, Данії тощо.